Всім привіт! Доходимо до базару у Виноградові, до оптового базару. Базару, яким цікавляться по всій Україні. Київщина, Чернігівщина, Львівщина, Волинь і інші області. Але такі серйозні покупці від 2 до 5 тонн, які хотіли б затаритись, деколи переживають через те, чи вистачить їм тут потрібного об'єму, потрібної якості. І завдяки цьому YouTube-каналу вони звертаються до мене. Але тепер я звертаюся до продавців, якщо ви продаєте щось, можете мені писати на Telegram, на який день, яку продукцію, в якому об'ємі ви будете продавати на базарі. І, можливо, саме вам я приведу хорошого клієнта, якогось постійного клієнта, вигідного клієнта, який буде купляти вас по ринкових цінах. Поїхали дивитись ціни. Персики появилися по 50 і по 40. Дякую. А малина? 70 гривень. А полуницю по скільки продаєте? 50. А то лохина? А яка ціна? 340 гривень. 340. А дині по якій ціні? 55. Кавуни? 25. Добрий день, перець по скільки? 40 гривень. 40. А салат? Салат 20. 20. Дякую. А фасоля скільки? 45. 45? А всі ці скільки приблизно? 10 кг. Дякую. 45 гривень. Перець по якій ціні? 65. 65. Дякую. Перець по скільки? Добрий день. 45. 45. А той? 65? Дякую. 25. 25 гривень черешні. Кукурузи так багато? Да. А по скільки кукурузи? 30. 30 гривень. Штучка? Да. А клубніка? 45. 45. Дякую. Цибуля сьогодні по скільки? 8 гривень. 8 гривень. 37 гривень кілограм. А зелень? Петрушка 6, укроп 10. Петрушка 6. Лучок. А далі? Щось помінялися ціни? Картошка 15 велика. Картошка 15. А кабачки? 40. Огірки сьогодні? 37. 37. 50. А то що таке в баночках? Це хрін. А, хрін? Скільки він коштує? 5 гривень баночка. Скільки? 5. 5 гривень баночка. Зручно, купив собі все. Цибуля? 18. 18, а морква? 20. 20. Що по скільки? Для реклами. Так, да, для реклами. А такий кріп? Скільки? По 8. Ясно. А огірки по скільки сьогодні продаєте? Огірки по скільки? 35 гривень. Та то кабачок не такий, то 35. Скільки? 35. А картопля? Картопля 18 гривень. Велика вже така. Добрий день. Помідори по скільки продаєте? 43. 43? А ті? Так само? 35. А картопля? 18.33. Та по скільки? 3. А та? 10. А та 18? Так. Дякую. Стара картопля 6 гривень. Добрий день. Добрий день. Огірки по скільки? 37. А помідори? 45 полярки. А перець? Теж 45. Подешевша втрохи. 37 гривень. А той скільки перець? 100 гривень. 100. Перець по якій ціні ваш? 40 гривень. А коли він почервоніє вже? Та, слухайте, перший треба рвати, зато, бо не буде червоним, знаєте, немає сили корчу. Поняв. Перший треба рвати. Дякую. А то буряки ваші? Так. Скільки коштують? 30. 30 гривень червоний буряк. 38 гривень огірки. А кукуруза? 25. То 25 за що? За одну штуку? 25 гривень.
А ваші кабачки? О, всі такі, як на підбір. 40 гривень. 40 гривень помідори. Скільки продаєте капусту і огірки? 40 гривень. А огірки? 37, а капуста 40. Дякую. По скільки капусту продаєте? Добрий день. Добрий день. По скільки? 38 затрати, 40. 38, дякую. А помідори чи є? Помідори. Помідори безцінні, бо я не знаю ціни. Картопля по якій ціні? 15, 8 і 5. Від 5, 8 і 15. Дякую. А то що таке все? Закладення. Що? Закладення і туя. Туя, а то? Закладення. А яка ціна? 30 гривень, 15. Ага, 30 гривень. Це свічка, це Даніка Колобок. Ясно. А це? Теж докладення, тільки більше, 400 гривень. 400. По скільки помідори продаєте? 40. 40 гривень. А огірочки? 43. 43. Дякую. А буряки червоні? 40. 40. Картопля? 5. Перець по скільки продаєте? 40 гривень. Дякую. По скільки помідори? Продаєте помідори по якій ціні? 40 гривень? Дякую. Перець по якій ціні? А той скільки? 100? Добрий день, а по скільки помідори? 30 і 38. 30. А які по 30? Ці 38, а тут крайні, середні 30. Ці 38, а там 30. Тільки берете, все це дешевше. А ті жовті? Ці 45 і 40. 45, 40. І все кому ось? Жінці. Дякую. А помідори по скільки продаєте? 36 гривень. Привіт з Закарпаття. Да, привіт всім. Ходіть на помідори. У нас красиві помідори сонячної Закарпаття. Який то сорт? Примадонна. Примадонна, все. Можете свій номер оставити, може у вас хтось приїде додому купить, чи так ні? А, там дай номер, кажи ще. Ви ходіть посаду. Добре, все. Дякую. Ну все, йду я додому. Після таких гарних слів підписуйтеся на мій канал, на цей канал, що ви дивитесь. Далі буде цікавіше. Пока.